ось такі, друзі, чудові хрібаки попадалися. Дивіться, які класні. Такими колами. По 8, по 10 штук. І суперових бомбезних грибів. О, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Викручовуйте його. А? Викручовуйте. Красень. Я такого буту катаки не йшов подібного. Добре, а тому що подібне на тут теж стану, що витягати. О! Який великан. А червакан? Важкий корень, та нічого, то вже не спочатку. Ось сюди не видно. Так, ну що, всім привіт. Знову ми вибрались на грибалочку, на тихі полювання. Сьогодні ми відправилися в нову бучину. Ще тут я не був, трохи така заросла бучина на розвідочку. Ну, думаємо, що знайдемо якихось тут пару грибочків. Як знайдемо, то будемо сюди їздити, ні, то ні. Основна задача на сьогодні збирати сироїжок. Бабуся попросила, аби назбирати її трошки жарити. Там закрутити вона хоче, не знаю що, дневникав. Але постараємося назбирати. На тому буде у нас результат. Якщо буду попадати білі гриби, звичайно, буду вам знімати. Буду показувати. Ну добре, дивимося, що з того всього вийде. Сьогодні я знову з татом. Ми знову двоє. Тато збирає білі, перевагу дає їм. А я буду збирати сироїжки. Так що, дивимося. Погнали. А я вижу, кажу, що сир, дивіться, попадається гарний. Один. Те, що не всього. Ті чуваки, ще два. А то не гриб, то там ковпак. А ні, там ще є. Я думав, що тільки гриб. Знову. Думав, що гриб, а то ковпак. Ось такі чудові чотири. Білесенькі, чистосенькі. Початок як початок. Молоденький Гуго. Але беремо, класний. Я тут був, я їх не видів. О, такий молоденький, гарний. Два красавчика. Це є, збирай. Ну. Як мають бути ваші, значить, знаю. Як то кажуть? Мої гриби ніхто не візбере, то? Я не хочу за своїми грибами. Я тільки був два рази. Два рази я ходив на цей кутик. Але я там дивився на дорозі. Але і сюди так йду ходив. Я не видів. Як я хочу прийти? Ну, та був, я кажу, що був два рази. Ну, не знаю, що два рази. Так, а тут така класна, чиста, відкрита місцина. Собі чистосенько. Прямо на самій дорозі, посередині дороги. Ось тут собі я, грибочок, а? Наїбало. Оба. Який собі вірс? Посередині дороги. Такий чувачок. Тележко, друзі, від того ще один зрон замітив. О, собі росте. Молоденький, гарний. Красивий білий грибочок. Шапочка у нього ледве тримається. Не знаю чого. Так ніжно, легонько. Такий підірвана шапочка. Трісла чи що? Трісла. Та нічого, класний, беремо. Так, там от така виглядає кубка. Напевно, там сховався грибик. Зараз ми перевіримо. Ну,
Як ти чіп листочки, я що кажу. Є. Як сховався прямо у дорозі. В листочках. Такий гарний молоденький білий гриб. Так, сьогодні, друзі, не збирати білі гриби. Але перевагу ми ще маємо дати сироїжкам. У нас заказ на сироїжки. Бабуся попросила нас збирати гарний молоденький сироїжок. От такі молоденькі, красиві, будемо збирати. Хоча б з 2-3 кілограмчика. Начистимо. Такі гарні, чистонькі. Буде супер. Добре. Дивимося далі. На сироїжки не буду показувати, як знімаю. Буду показувати тільки білі. Погнали. Хто там зазирає? Знову зазирає такий молодий, файний, чудовий, здоровий гриб. Тут таким буком величезним. Тут такий красавчик. Дивіться, який гарний. Бомбезний. Ось такий потужний грибак. Є зачот. Ну це чувачок зазирає. Що, класний, то класний. Веди його. Дивіться, який класний. Гарний буковий грибочок. Іди сюди. Ось такий класний в мосі на горлику собі. Такий чудовий грибочок. На такі довгі ніжці. О, іди такий. Суперовий. Клас. О, тут гриби, тут гриби. Так. А місця тут, друзі, шикарні. Така чудова бучина. Вообще суперова. Вже нас бродить. Більше як пів кошика сироїжок. Є пару білих. Це ми в лісі знаходимося минут 20. Це, ну 20, ну навіть до пів години гора. Вже кошик виходить повний сироїжок далі. Тато вже накосив трохи грибів. Вон, я вже бачу гриба там. Знову попався чудовий. Ну тут природа, друзі, неймовірна. Вон там воно зазирає, але йому вже напевно гаплик. А ну йдемо подивимося. А, вже старенький. Старенький грибочок. Ну все, вже щорнів. Ну нічого, будемо його садити. Нехай зісіє. Також йому шапочку ломлю, розкидаю все. Усюди. Бажано в другу сторону, тільки води він ріс. Попадаю тут гриби, теж класні. Ну тут їх трохи важче знайти в таких заростях. Але попадаються рибки теж. Добре, дивимося далі. Так, я такого чудового можна взяти. Як він такий красончик. Як він такий красончик. Ліцікий. Як його не взяти? Ходи. Такий класний, молоденький. Який попадає суперові грибочки. Я їх сьогодні майже не шукаю. Віддаю перевагу сироїжкам. Збираю. Сироїжки класні, молоденькі. Але все одно грибочки попадають білі. Раз попри раз. Такі молоденькі сироїжки класні. Беремо. Є зачот. Люди ходять, нічого не видять. Ззаду йду за ними, збираю грибочки. І красень. Так, знову красень. Ух, красончик. Який чудовий, суперовий.
Настоящий білий гриб. Ух, білесенький, білесенький. Де-де? Там, в таких корчиках. І тут такий під грабиком. Знову молоденький, чудовий красавчик. Ось який красунчик. Ну просто чудовий. Ось, друзі. Відпала у нього шапочка. Пересохла. Але ще такий діловенький, чистонький грибик. Ще його, напевно, візьмемо. Тут був подріз. Шапочку під'їли, і вона впала. Такий, ну, ще візьмемо, ще він не такий страшний. Добре. Попався нам червоненький. Такий чудовий молодий козарик. Ух, червоноголовий. Червонячок. Такий красивий. Молодесенький. Беремо. Ще два. 32 красивих. Опа. Стоїм такий. Біляк. Файний. Недалеко від нього такий здоровий. Твіцький. Громадний, здоровенний. Опа. Такий здоровило. Такий два шикарні гриба. Опа, бачу третього зразу. Зразу недалеко третій. Виходи сюди. Ух, який чувачок ще один. О, блін, це сів. Ого. Це сів, що сів. Ах, вломав ніжку. Не міг його викопати. Сильно заріз корінь. Таких три красавчика. Дивіться, яких три. Ух, бомбезних, чудових, красивих риба. Да. Ну, тут риби, що радують, то радують. Так, друзі, я вже хотів йти, а то ще є один. А то є ще четвертий. Він сховався в листочках. І четвертий молодесенький. Є четвертий. Недалеко був. Я вже хотів йти до кубки. Лайк за такі гриби. Йдемо далі. Треба ще тут покрутитися, може ще знайдемо. Може їх не чотири, може більше. Добре, що знайду, ще включимо. Так, друзі, дивіться. Пару метрів від кошика, там знайшов 4. Пройшов пару кроків. А тут у нас така картина. Дивіться, бачите їх. А їх тут цілий рядочок. Один, другий, третій. Які шикарні, класні грибаки. Ух, дивіться, які. Один за одним. Почнемо спершу. Ух, тут ще був один. А ні, це не гриб, це якийсь свиня. Так, дивіться. Ух, оце бомбило. Оце громадина. Ой, ой, оце так сидить. Капець. Дивіться, який чудовий. Не лазить навіть в об'єктив. Це здоров'як, що здоров'як. Так, ще один. А? Дивіться, здоровий. Ще один. Дивіться, який. Ух, пару метрів від тих, і знову таких три. Чудових. Так, це капець. Це грибаки. Так, а тут наших сховався в патичках молодесенький. Є знову четвертий. Дивіться, і знову 4. Капець, несемо їх до кубки поки що. Там. І знову красюк зазирає. Тому який молодесенький. Опа. Які вони твердо сидять. Ух, такі класні гриби. Ух, такі тверді. Капут. Чистонькі, білесенькі. Осінні грибаки. Так. Це вже грибалка, що подобається, подобається. Зачотно. Там зазирає знову червончок. Гарний. Класний. Це хто у нас?
А це бліді поганки, це не збирати. Це гет, це не файне. О, блідський. Під грабиком собі росте такий червоняга. Мощний червоняга. О, красиві. Суперові. Полізли червоняги вже. Це вже пахне осінь конкретно. Все лізе на купу. І гриби, і червоняги. Все є. Ладно, дивимося далі. Не переключаємось. Ще нас чекають гриби класні. Фу, двойняхи нарешті. Зривайте їх. Фух, які красавчики. О, два братця акробатця. І два чудові суперові гриба. О, бомба, тут коло них третій. Під таким пеником. І третій красавчик. Фух. Так, але це ж не все. Це ще є четвертий у нас красень. Такий бомбезний, що його видно на кілометр. Ви його видите? О, кілометр видно звідси. О, який бомбезний гриб. Ух. Оце махіна. Махіна то махіна. З на пів кілограма далі. Ух. Мощний. Так, треба тут покрутимося ще. Ми тут були коли? Три дні назад? Неділю. Ні, то до неділі. Суботу. Суботу були, то вже такі красні. Так, треба ще кидати коло тут. Так, знову красні. Дивіться, який чудовий. Оце махіна. Ух, це грибага. Ну тут гриби зачотні. Дивіться, які. Ух. Це пампулата. Капець. Емоції зашкалі. Що що? Є знов? Так. Є друзі ще один. А пару метрів один від одного. Дивіться, які. Ух. Знову які красиві. Біля такого гнилого грабика. Супер. Так, у мене і напевно накосим конкретно. Гриб'ю. Своїшки дитяка. Одна за одну. Настелено просто. Так, друзі. Тому далеко. Замітив одного. Такий вже лечу на радостях. І чуть по дорозі не збив цього. Чуть йому не відбив голову такому чудовому грибальці. Дитяки, йо-майо. А це нині прут. І ми тут були два дні назад. Два дні. І тут було ще пару штук. Сьогодні в цій посадці капець. Така дубова посадочка, у них грибів. Мама мій, йдемо по другу. Йдемо по другу. Там ось засів. Треба полегко йти, блін. Бо може бути де-небудь. Тут, друзі, може бути де-небудь. Гриб вон там зазирає. Я його увидів зразу. А це йому чуть не відбив башку. На радостях летів до цього. А о, є він другий. Чувак. Здалека його замітив. Капець. Дивіться, чудові грибаки. Один попри одного. Сила. На сьогодні ми гриби всі віддаємо татові. Собі лишаємо наші сироїшки. Маємо бабці дати. Все, нам поки що грибів не треба. Назбирав їх аж забагато. Так, дивіться далі. Ми ще знайдемо. Ще є куди ходити, туди подолаю. Добре, погнали, що за чудовими грибами. Ну що, друзі, і пару кроків. Ще підіймив два, і пару кроків, і знову красень. І знову красень, він такий чудовий. Оце грибиськи. Один за один, він такий. Ух, блін. Оце чудово. Оце емоції капець зашкалюють. Не можна передати. Гриб за грибом, і то такі самі красені. Такі самі красені, гарні, біленькі, букові, подивіться, які. Ух. А пахнуть вони осінню. Вже пахнуть осінню. Знову молоденький. Знову пару кроків. Є. Є молодняк. Погнали. Далі. Так. Так, нагода тут капець. Просто тріщить.
Але рибошки попадають. Так, і знову один красний. Такий класний. Блин, вони так сильно сидять нині. Глибоко. Трохи жовтовенький, файний. Якраз на зупу. На навариста зупа тримається. Так, друзі, і знову у нас класний чемпіон. Ух, класний гриб. Не бачите його? Він там отакий стерчить, ну взагалі красавець. Ну це взагалі, ух. Він просто як намальований. Ну це гриби, це просто шедеври. Це шедеври, не гриби. Капець, людська краса. Йомаю. Ух, який він помпулатий. Рубезний, здоровезний. Ух, пана. Як він сидить твердо. А ходи сюди. Ух, пішов нарешті. Капець, дивіцький. Білосніжно-білий гриб. Такий класний, дивіться, як сніг білесенький. Ух, тверді. Тверді, класні, бомбезні грибаги. Ах, а пахнуть. Ух, це капець. Я не знаю. У мене руки трясуться, мандраж такі потілі. Від таких чудових грибів. Він просто реально один за другим, один за другим. Може їх скільки не напомбили, що торба. Повні кошики. Трохи позаложили сервішками. Думав збирати більше сервішок, а то далі більше самі гриби майже. Ну сервішки, друзі, такі класні, молодесенькі дитські, але просто неможливо їх перейти, мимо не взяти. Напевно, я ще й собі назбираю сумку сьогодні вдома. Щось я захотів трохи зажарим класних свіжих сервішок. Такими колами ростуть. Ось такі вони молоденькі. О, накидаємо. Зараз чистимо. Бабуся, наберемо кошик. Напевно, собі сумку наріжу. І тато дає собі ріже. Гриби ще будуть, і то дофіга буде. А сироїшки ще трохи, то їх не буде. Тоді йдуть, збираємо. Які класні, молодесенькі. Беремо. Так, ну що, шановне товариство, дорогі підписники та глядачі каналу, наша грибалочка буде підходити до фіналу. Поназбирали ми сьогодні дуже класний, чудовий грибів. На бомбезні. Грибитки попадали, давно таких не збирав. Емоції просто зашкалюють. Клас, руки ще дотепер трясуться. Ну, бомба, ліс вже чудовий, повітря свіже. Знаходимося ми пару, ну, десь в районі 2 кілометрів до Дністра. Дуже класний ліс. Ну, супер. Супер, що супер, гриби поперли сильно. Добре. Зараз покажу, що ми назбирали. Ну що, наша грибалка доходить до фіналу. Тиха охота була класна. Назбирали ми таких чудових повних 2 кошика. Усю перемішку, гриби білі, сироїшки, червоняки. Ось такі чудові нам попадалися грибаки. Такі зачотні велетні. Майже повний кошик грибів. Тут майже все гриби. Ось така краса. Росте в таких чудових букових лісах. Не ріжте букові ліси, лишіть ще правнукам, внукам. Добре. Всім щастя, удачі. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки, до наступних зустрічей на чудових рибалках.